Вельмишановна пані канцлер, шановні пані і панове, перш за все я хотів би подякувати великому другу України і надійному партнеру, канцлеру Німеччини Ангелі Меркель за дуже постійну і тверду підтримку, яку Німеччина надає Україні в ці непрості часи. Рука підтримки німецького народу сьогодні як ніколи потрібна Україні. І конкретні кроки, і що стосується економіки, і що стосується гуманітарної допомоги, де німецький уряд активно нам допомагає в питанні облаштування переміщених осіб, і в питанні відновлення інфраструктури Донбасу, і в питанні подолання економічної кризи, яка була викликана війною. Ми бачимо Німеччину не лише надійним партнером в двосторонніх відносинах, а й лідером Європейського Союзу, який сьогодні демонструє унікальну єдність і солідарність з Україною. І величезна заслуга цій єдності і солідарності належить канцлеру Німеччини. Дуже дякую вам за це, пані канцлер. Рішуча роль щодо підтримки європейських прагнень України Німеччина продемонструвала і шляхом ратифікації угоди про асоціацію, яка була підписана 27 червня минулого року мною в присутності пані канцлер, і нещодавно була ратифікована Бундестагом, Бундесратом, і сьогодні фактично готова до підписання. Ми можемо сказати, що темпи, яким європейські країни сьогодні ратифікують угоди про асоціацію, свідчать про безумовну підтримку, яку Україна сьогодні має в Європейському Союзі. Більше 18 країн вже ратифікували цю угоду, і решта планує це зробити найближчим часом. Безумовно, хотів би підкреслити, що роль Німеччини і особисто пані канцлера в розробці і підписанні мінських угод, які відбулися рівно 3 місяці тому, є унікальною. 18 довгих годин ми з пані канцлером провели в дуже непростих переговорах, перемовинах, які дозволили нам сформувати документ, який зараз має назву «Мінськ-2» або «Мінські угоди». І хотів би наголосити, що Україна є абсолютно твердим прихильником неухильного виконання всіх без виключення 13 пунктів Мінських угод. Ми демонструємо реальний прогрес і щодо забезпечення режиму припинення вогню, і щодо відведення військ, і щодо розпочинання роботи робочих підгруп, що відбулися на минулому тижні в Мінську. Туди делеговані найкращі українські фахівці. І ми зацікавлені в вирішенні проблем, які стоять сьогодні перед робочими групами. І в частині безпекової площини, і в частині політичної площини, і в частині економічної площини, і в частині гуманітарної площини. На жаль, ми сьогодні маємо констатувати, що ми не маємо припинення вогню. Україна кожен день втрачає найкращих своїх синів. Україна не може дочекатися звільнення з полону заручників, і сьогодні більше 400 заручників перебуває в нелюдських умовах, в умовах гуманітарної катастрофи, в полоні в бойовиків. Більше 30 українців сьогодні перебувають в застінках Російської Федерації, і ми наполягаємо і наголошуємо, що Мінськ має бути виконаний безумовно, і наші громадяни мають бути найближчим часом звільнені, включаючи і звільнення зі стінків Надії Савченко, Герої України, депутата українського парламенту, члена парламентської асамблеї Ради Європи. Ми також наголошуємо на тому, що ми наполягаємо на безумовному виконанні пункту про підведення важкої техніки і артилерії, про демілітаризацію Широкіна. Ми з пані канцлером переконали це зробити під час телефонної розмови в нормандському форматі, отримали чітке зобов'язання і гарантії того, що і Широкіно, і Донецький аеропорт, і 10 пунктів вздовж лінії зіткнення, де йдуть найбільш запеклі протистояння, будуть там розміщені постійно діючі пости
ОБСЄ і Широкіно, і інші зони будуть демілітаризовані, і це буде сприяти деескалації. На жаль, ми поки що не бачимо прогресу в цьому напрямку. Я хочу лише підтримати заяву ОБСЄ, яку сьогодні зробив Олександр Хук, заступник керівника місії спеціальної моніторингової ОБСЄ, де він чітко наголосив, що всі політичні процеси, всі економічні процеси, всі процеси, які потребують вирішення, в тому числі і в гуманітарній площині, мають бути розпочаті лише тоді, коли ми забезпечимо тверде припинення вогню, гарантоване відведення важкої техніки артилерії, звільнення заручників, і щоб місії ОБСЄ, інспектори ОБСЄ мали можливість перевіряти всі без виключення пункти зберігання техніки артилерії, яка була відведена, і мали можливість забезпечити контроль над неконтрольованою ділянкою україно-російського кордону і припинити нарешті постачання бойовикам російської зброї і перетину кордону регулярними частинами російської армії. Але сьогодні наші переговори з пані канцлером будуть присвячені в тому числі і Мінському процесу. Ми висловлюємо тверду надію на те, що нам вдасться забезпечити прогрес. Ми обговоримо і підсумки візиту пані канцлера до Москви і впевнені в тому, що альтернативи Мінську не існує, і я, як президент України, безумовно наголошую на мирному розвитку процесу врегулювання агресії на сході України. Дуже дякую вам.